Слава Ісусу Христу! Возлюблені Христі, браті і сестри! Сьогоднішньої неділі духовні обрії знову завітали до ваших оселі. І це є особлива передача, тому що завтра розпочинається в Церкві Христовій Великий Піст. Але, по-перше, ми вам хочемо подякувати за ті ваші багаточисельні дзвінки, з якими ви зверталися до нас в різних насущних релігійних потребах. Ми старалися по мірі відповідати вам на ваші запроси. Сьогодні в нас на передачі наш гість, професор Ужгородської богословської академії імені блаженного Теодора Ромжі, отець Андрій Долинич. Отож, отче Андрія, вітаємо вас на сьогоднішній передачі. Дякую. Слава Ісусу Христу. Сьогодні у нас особлива тема. Тема, звичайно, як вже ми можемо догадатися, а це про Великий Піст. Тому що з завтрашнього дня він приходить до нас, як до немічних і грішних людей. І тому, отче Андріє, перше питання, яке нас хвилює, і взагалі сучасне суспільство, що означає сам Великий Піст у суто християнському розумінню? І зараз взагалі у суспільстві стало модним, що це не є піст, це є там якесь дотримування дієтичне або взагалі якесь голодування, у першу чергу для користі власного тіла. І ще так є воно на самому ділі, так трактується та Церква Христова. По-перше, дозвольте привітати всіх наших вірників, всіх телеглядачів із особливим періодом нашого життя, нашого літургійного життя, нашого літургійного року, початком тої весни посту, про який говорить нам наша літургійна спадщина, зокрема наші літургійні книги, з яких наші люди моляться в храмі, просячи прощення наших гріхів і тих добрих і полезних для наших душ і для наших тіл. І це є особливо актуально, власне, в часі посту. Тому що ми постимо і тілесно, але не повинні забувати також і про піст духовний. Ми, власне, повинні пам'ятати про користь, яка є для наших душ. Тому що не раз, коли ми співаємо у тропарях святих, то чуємо такі слова, що нам треба гірше підкорити кращому, або ті плоть поработати духу, тому що людина є покликана, власне, для життя духовного. І ці тенденції сьогоднішнього секуляризованого світу, які хочуть покласти на перше місце свою плоть, свої вигоди, своє задоволення, свій его, своє «я», вони, власне, порушують ту гармонію. І ми дійсно можемо дуже часто почути від людей, що піст є для того, щоб схуднути. Піст є для того, наприклад, щоб згідно тих різних цілителів, різних брошурок, які приходять до нас із-за кордону, можна потрапити до рук, де говориться про так зване чуде голодання, про користь, яка є в першу чергу для тіла, для очищення організму від шлаків, від різного такого судинного такого недугу, і тому це є для, в першу чергу, для очищення нашого організму, що ми були довголітніми. Церква для нас кладе в першу чергу внутрішнє життя, очищення нашого серця. Тому не треба плутати такий християнський піст із дієтою, або для якихось людей, які додержуються такого голодування, або такої дієти, або хочуть схуднути, або хочуть очистити свій організм і так далі. Інший аспект, інший бік даного питання, даної проблематики. Колись ми торкалися питання
соціального вчення в церкві, про те, що держава, керівники підприємств, які, наприклад, несуть економічну і екологічну відповідальність за стан навколишнього середовища, за ситуацію, яка є в нашому суспільстві. І коли, наприклад, люди незадоволені політикою держави, незадоволені політикою свого керівництва, маючи право на страйк, про що ми вже говорили в нашій студії, то, звичайно, є такий спосіб, як голодування із-за якихось незадоволення якихось політичних амбіцій і так далі. І це так, власне, це так само люди не споживають їжі, не споживають продуктів, виключають свого раціону, але це не є християнське розуміння посту. Піст покликаний для того, щоб, як я вже сказав, і гірше підкорити кращому, плоть поработити духу, тобто його підкорити, для того, щоб те, що ми називаємо духовним життям, те, що є внутрішнім життям, це, що є очищенням, в першу чергу, наших сердець, і те, що є корисно, в першу чергу, для наших душ. Отож, дорогі браті і сестри, телефонуйте нам за телефонами 050-540-9110 і на нашу передачу «Духовні обрії». Сьогодні у нас на передачі гість отець Андрій Долинич, професор Ужгородської богословської академії імені Блаженного Теодора. Отче Андріє, яка різниця може бути між духовним і тілесним постом? Взагалі, чи є різниця між ними? Як це трактує Свята Церква Христова, у першу чергу католицька? Звичайно, я вже згадав про наші душі і про наші тіла, тому що ми є людина. Людина, яку Господь створив на свій образ і на подобу. Людина, яка є єдністю душі і тіла. І, власне, якщо говорити про людину, про її склад, то ми мусимо згадати про те, що я вже так само згадував про піст духовний і піст тілесний. І, звичайно, набагато важчим є піст, власне, піст духовний. Це кожна людина, наприклад, ми можемо читати із святих отців, як, власне, важко боротьба, ця дається внутрішня боротьба, ця невидима брань, ця невидима боротьба, ця духовна праця над собою, набагато складнішою є і важчою, важче дається людині, як, наприклад, просто виключити з свого раціону молочні продукти або м'ясні продукти. Тому, якщо ми навіть, звичайно, кожен священник на своїй парафії, він розповість про те, як правильно поститися тілесно, котрі дні і котрі свята, що можна вживати або що не можна, це інший бік питання. Але крім тілесного посту існує і піст духовний. І якщо не можемо тілесно попоститися, то сьогодні я би хотів звернути увагу, щоб ми попостилися також і духовно. Це означає нікого не осуджувати. Ми буваємо дуже часто такі в сьогоднішньому обставинах нашого життя роздратовані, тому важливо і такі пристрасті гніву, не дратуватися, не дивитися на щось погане, що нам пропонує сьогоднішні засоби масової інформації, наприклад, через телебачення, через інтернет. Дуже багато інформації, дуже багато поганої інформації, які розбивають наше внутрішнє життя, які розбивають наш внутрішній світ, яке зрештою порушує ту гармонію і не дає задуматися про вічне. Тому ми, наприклад, впродовж року можемо собі дозволяти якісь такі програми, якісь такі розважального характеру, якісь інші задоволення, але у пості ми повинні практично не дозволяти собі слухати такого чогось зайвого, можливо, навіть важливо трохи усамітнитися для того, щоб знайти час для того, щоб заглибитися до нашого серця, для нашого почути голос свого сумління, своєї совісті, який нам завжди скаже, що є добре, а що є погане. І в такий спосіб провести ці дні того благодатного часу, того спасительного часу, який є весна посту, тої світлої туги, тої святої чотиридесятниці. В нас у християнському житті є, на жаль, такі люди, які хочуть поститися, які хочуть дотримуватися християнських заповідей і взагалі жити благочестиво. Але, на жаль, до них приходять дуже часто спокуси. Людина розбещена, вона інколи радіє, хвалиться, що вона живе без спокус, їй добре жити тут, уютно в цьому житті. Але
Важко дивитися на тих людей, котрі придалися управам духовним. Вони більш ведуть боротьбу з спокусами. Як із цього вийти, зі спокусу? Отже, ми вже згадали про піст тілесний і про піст духовний. Іншими словами, можна це охарактеризувати як про піст внутрішній, це є піст духовний, та про піст зовнішній, тобто піст тілесний, до якого всі ми звикли, це є виключення молочних м'ясних продуктів з нашого раціону. І ми вияснили, що вашим є піст духовний, що вашою є та боротьба із пристрастями, власне, із спокусами, про що ви, отче Іване, згадали. І тому і важливішим, власне, піст є внутрішній піст або піст духовний. І тому що головним є піст внутрішній, тому що він полягає в утриманні від гріха, пристрастей, похотей, від наших дурних поступків, від слів, від думок, від почуттів. А піст зовнішній – це є засіб, котрий цьому лише допомагає. Тому ми на Пасху співаємо «Очистім чувства і узрим неприступним світом Воскресення, Христа блистаючися». Тому для того, щоб ми прийшли до нашого завершення, нашого паломництва, до нашої мети, до свята Пасхи, ми повинні очистити власне почуття. А все решта – це є засобами. Наприклад, преподобний Серафім Саровський, чудотворець, він говорить про те, що ходиш своєму учню, він говорить про те, що ти приходиш, наприклад, тобі кажуть у церкві молися, тобі кажуть поститися, тобі кажуть робити добрі діла, але він говорить про те, що це тільки є ті допоміжний, це є матеріал, це є лише засіб, але це, власне, не є сутністю, це не є ціллю нашого життя. Ціль нашого життя, духовне життя полягає щось в чомусь іншому. Тому що дух або духовне життя, можна знайти його походження від Святого Духа, від того Господа Животворящого, який від Отця ісходить, який є разом із Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий. Тому, власне, той Святий Дух, якого ми покликані стягнути, цей стяг, який повинен жити в наших серцях. І, звичайно, крім цього, є духа істини, є батько брехні. І коли ми говоримо про батька брехні, то під час особливої боротьби із злухами злоби піднебесної нам належить вести цю боротьбу, невидиму боротьбу, тому що вони є духи, вони не є, переважно ми їх не бачимо. Але ми, ведучи цю брань невидиму, цю боротьбу духовну, цю боротьбу внутрішню. Власне, і апостол нам закликає, що той батько брехні, він як лев рикаючий ходить, кого би пожерти. Що ми знаємо, що диявол не спить. Ми знаємо, що нам треба, власне, боротися. Ми говоримо про нашу плоть і так далі, про те, що гірше треба підкорити кращому, що плоть треба підкорити духові, про духовну сторону нашого життя. Ну, але каже, що нам треба боротися не проти тіла і крові, але ми підходимо до відповіді на запитання, але проти начала, проти властей, проти правителів цього світу темряві. Нам треба боротися проти духів злоби у піднебесних просторах. Це є духи злоби піднебесної, або ці демонічні сили, вони дуже атакують людей. І їм, наприклад, є неприємним таке діяння, котре приближує людину до Бога. Тому що коли ми молимося, коли ми додержуємося посту, коли ми усамітнюємося, коли ми виключаємо наші радіоприймачі, наші телевізори заради того, щоб присвятити час служінню Богові і своїм ближнім, то звідси виникають особливі спокуси в ці дні. І ми повинні до цих спокус готуватися. Ми вийшли на боротьбу. Власне, ми розпочинаємо цей шлях, чотирдесятницю, ми розпочинаємо боротьбу не із земними ворогами, як я вже сказав, а з тим хитрим і злішим ворогом людини. Тобто з дияволом і сатаною, Люцифером, про що ми вже говорили, про походження зла, про вплив її на світ і, зокрема, на макрокосмос, і на людину, яка є поєднанням душі і тіла, і який святі отці характеризують як мікрокосмос. Тобто зредукований той зменшений космос, якому відбувається, або, зокрема, в серці людини відбувається така боротьба. Тому, вступаючи на шлях духовного діяння, треба морально підготовити себе до такого різного роду
таких спокус, як ми називаємо мовою нашого, нашої церковної традиції. Тож, отче Андрію, нам стає зрозумілим, що в часі особливо Великого посту наша тілесна природа, людська, взагалі, повинна підпорядковуватись у першу чергу духовній природі. Піст великий – це, звичайно, строгий, аскетичний піст. А як бути тим людям, нашим прихожанам, які знаходяться на важких працях в повсякденному житті, які є у хворобах, знаходяться якісь і так подібне, як їм поступати у часі Великого посту? Звичайно, Великий піст і в плані тілесного посту, в плані харчового раціону, він є так само строгий. Це є без усяких сумнівів. І ніхто не применшує вартості і тілесного посту, тому що це є дуже важливий засіб. І на нього вказав Христос, що рід той демонічного того характеру, тих демонічні сили, тих духів злоби піднебесної, були проблеми. І були, ми про них читаємо під час літургійного року у неділі, під час святої літургії, євангельське читання. І Христос що каже? Що цей рід виганяється молитвою і виганяється постом. Тому піст, абсолютно його така важливість навіть і впродовж року, ми в середу, і п'ятницю додержуємося посту, ми перед причастям додержуємося євхаристійного посту, готуючись до зустрічі з Христом. І це є важлива сторона, важливий аспект нашого життя, тому що людина, власне, створена із тіла, із душі. Тому ці речі потрібно так глибоко розуміти, той мікрокосмос, ту складову людини. Але ми пам'ятаємо, що існують категорії, певні категорії людей, наприклад, які працюють, які знаходяться в стані хвороби. І чи є вікова категорія? Є навіть і вікова категорія, це є діти, це є літні люди. Про це скаже кожний священник на своїх парафіях, про це скаже кожен духівник, скаже сповідник. До 14 років переважно після дітям, молоді, до 14 і старшим людям після 60 років є послаблені таке виключення. Знову ж таки, треба ці питання на кожній парафії, кожний священник, духівник, сповідник про це, звичайно, розповість. А такі категорії людей, як, наприклад, діти, я вже про них згадав, до 14 років. Потім можна віднести до таких категорій людей вагітних жінок. Багато хворіють люди, наприклад, на цукровий діабет, на хвороби шлунку і так далі. Це є зрозуміла річ. Люди, які виконують дуже важку фізичну або розумову працю, мабуть, такі фізичні або розумовими нагрузками. Літні люди, подорожуючі, які не можуть харчуватися десь, наприклад, там, що їм запропонують, звичайно, є послаблення для таких категорій людей так званого тілесного посту, які вони повинні компенсувати молитвою, ділами милосердя, свідченням такого свого розуміння християнського покликання, своєї місії в цьому земному шляху, зокрема під час посту. Отож, дорогі браті і сестри, я вам нагадую, що сьогодні у нас у гість передачі отець Андрій Долинич, професор Ужгородської богословської академії імені Блаженного Теодора. Телефонуйте нам за телефонами 050-549-9110. І останнє питання, на жаль, передача кінцяється. Отче Андрію, що би ви могли сказати, що побажати могли би нашим вірникам, нашим глядачам на початок нового цього Великого посту? Пам'ятати, що означає піст в християнському розумінні, з чого ми розпочали нашу телепрограму, що це не є дієта, це не зв'язано із і це в першу чергу означає для нашого духовного життя, для нашого духовного здоров'я, для наших духовних сил, для нашого внутрішнього такого життя, гармонії з Богом, яким Господь дає нам і церква пропонує нам засоби, про що ми також говорили, це є піст тілесний, і, звичайно, інші засоби, це є молитва, участь у богослужіннях, участь у святих таїнствах, тому що це є таким шляхом, яким можемо наблизитися ближче до Бога, з якими можемо очистити наші душі і серця, і тим побачити це світло того Христового воскресіння і зустріти це найбільше торжество нашого життя, праздник Пасхи, світлий праздник Христового воскресіння. Я вам завдячую, отче Андріє, і вам, дорогі вірники, вітаємо вас з Великим постом, з його початком. Бажаємо одно, щоб ваше тіло постійно знаходилося в гармонії з вашою духовною природою, і це буде ваш великий піст. Слава Ісусу Христу!